Пісню виконано для вас. Хмельницький муніципальний академічний камерний хор. Головний керівник, заслужений діяч мистецтв України Ігор Цмур. Так сталося, що написав Станіслав Ярецький аранжування на цю пісню «Мовчати», і воно ніби, знаєте, ніби відчувалося. Без емоцій це важко. Це важко
виконувати, сприймати все, наскільки вона прийшла кожному артисту в серце, глибоко. Це непросто. Два роки тому не стало відомого українського співака, музиканта, просто гарної, веселої, талановитої і досить позитивної людини. Андрій Кузьменко. Кузьми Скрябіна, саме так більшість звикли його сприймати і називати. Рівно два роки тому він давав свій останній концерт. Ви знаєте, досить важко говорити після почути пісню, але насправді. Після цього виконання ця пісня стала сприйматися як реквієм пам'яті Андрія. І сьогоднішній наш концерт, концерт пам'яті Кузьми Скрябіна, має ще й благодійну мету. Андрій Кузьма завжди долучався до добрих справ, і сьогодні всі, хто прийшли в цей зал, так само долучаються до добрих справ. Всі кошти, вилучені з цього концерту, підуть на допомогу нашому земляку, юному волонтеру, хлопчику з великою сильною силою духу, хлопчику, який показує приклад, як потрібно жити, як потрібно боротися з недухою. Артему Харченко. З творчістю Кузьми я познайомився роки три назад, три з половиною навіть, коли він приїжджав до нас в Старокостянтинів, недалеко від Хмельницького. От, приїхав, і я пішов на його концерт. Це було дуже... Дуже так, я спочатку не знав, в принципі, навіть хто це був. Як і завжди буває, коли ти йдеш на концерт, щось хочеш почути новеньке. Ось, але потім я почув і я знав його пісню. Це перша пісня, яку я його почув. Це була «Маршрутка». Скільки я вже їх проспівав, я вже не пам'ятаю. Ну, десь пісень, мабуть, 5-6, так 7, я вже його знаю. Слова подяки я хочу також сказати. По-перше, це фонду Кузьми Скрябіна. По-друге, я хочу сказати слова подяки тим людям, які сьогодні прийшли на цей концерт, аби підтримати мене, аби підняти мені дух. Мені дуже приємно. І я хочу ще сказати подяку за те, що сьогодні зал весь повний, і навіть люди стоять і не сідають, аби просто постояти і підтримати мене і згадати про Андрія Кузьменка, якого, на жаль, зараз вже нема. Пісня про друга, він її написав, я знаю, недавно взагалі, і вона так і називається «Лист до друга». Пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня в хрущовці, розмови до ранку, форточка закрита целофановим кульком. Ніколи не кінчалося пиво і таранка, походи у ларьок з пожмаканим рубльом. Давай попернемося у своє місто, втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили. Знаєш, час втікає як вода, і способу інакшого ми поки що не знаємо. І набагато тихше тече життя ріка, коли свого друга ти часто зустрічаєш. Не бери свій мобільний, а краще 2 пива, а потім зашлемо за добавкою гінця. Дружба – це тоді, коли сльози у мужчини, дружба – це тоді, коли мужчини до кінця. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли.
злочинці, яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнув ти так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів ще, які тонили надто швидко жили. Я пишу тобі лист. Саня, друг, я пишу тобі лист. Саня, друг, я пишу тобі лист. Саня, друг, я пишу тобі лист. Пісня називається «Нас кинули». Вона має дуже велике значення. А саме про те, що дійсно вона має правдиві слова. Ти знаєш, Артемчику, перед тим, як ти розпочнеш грати, я візьму на себе відповідальність, поправлю тебе. Цю пісню Кузьма написав після отого 2004 року. Ви пам'ятаєте, що тоді він давав тур під час помаранчевої революції зовсім не за тих людей, за яких була більшість. І після тих подій він написав цю пісню, яку ми зараз почуємо у твоєму виконанні. Підтримаємо Артема! По-моєму, чувак, нас кинули. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-най-най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі. Жаві кораблі, ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз, злили нас тут просто кинули, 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 діла свої зробили. Таких багато, не тільки я один, посідаємо в поїзд і втікнем хто куди, хай шукає щастя інших хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом thank you.
Сьогодні під час концерту будуть лунати різні твори, і такі популярні хіти, які знають всі, від маленької дитини і до людини похилого віку, хіти, які лунали дуже часто в радіоефірі, в телеефірі. Так само будуть пісні, можливо, ви навіть не здогадаєте, що це пісня з творчості або з репертуару гурту «Скрябінь». Знаю, після, напевно, що Івасюка, Чубая і деяких от таких от авторів, він дуже освіжив сучасну музику своїми творами, мовою своєю. І я думаю, що сьогоднішня естрада, саме естрада, як там в будь-якій країні, дуже обогатилася українська, саме творами Кузьми. Ну. А українська культура взагалі і соціум, його харизмою, його поведінкою, він такий друг для всіх, не знаю, отак був. Це один з потужних стовпів української музики, я вважаю, який надихає вже далі гурти і виконавців на те, щоб працювати якнайякісніше в текстах, в музиці і не тільки. Дуже сильна особистість Кузьма Скрябін. Друзі, ну тоді давайте привітаємо. На сцені зараз перед вами знаходиться гурт «Панацея». Кузьма, дякую тобі за пісні. Ми зараз трошки їх пограємо, і дуже приємно, що ми можемо їх пограти для вас, а не собі просто десь вдома під гітарку. Дякую. Можете допомагати? Падали на землю всі ті, що я придумав слова, ногами потоптали, пішли, і того всього нема вже. На день чекали довго, а він собі пішов, він не день. Порізали, забули, стіну замурували, і вже нікому то не треба. Я був ще вчора такий малий, прийшли великі хвилі, забрали то все, що я любив. Я маю дивні плити, на плитах я складаю свій час. Як трохи зачекаю, та всіх переживу і буду сам. Так довго є чекати, ще можна роздавити вас катком. Я хочу бути добрий, та тільки трохи сам на себе зли. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я любив. Небі трохи тепло,
під небом трохи зимно нам усім. Не треба мати очі, не хочуть мої руки тепла. Зівсюди лупить током, боюсь ходити по землі один. Ніколи я не думав, що може цілий рік зійти на ти. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив. Ще вчора такий малий, прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив. Нікому то не треба. Нікому то не треба. Нікому то не треба. Нікому то не треба. І ми вам дякуємо, друзі. Це був гурт «Панацея». Ще раз давайте так поаплодуємо. Зараз виступати будуть гурт «Лаки Панч». Кузьмин писав про все. І, як кажуть, і соплі, і веселі пісні. І є дуже багато пісень, які хоча б кожну людину вони можуть зацепити. У когось є свої проблеми, є радощі, і його пісні допомагали розділити це. Ну, взагалі він був тією людиною, який не просто артистом, а й вільною людиною. Він був дуже близький до народу, за ним хотілося йти. Тому, напевно, що для всіх відчутна стала втрата цієї людини. Гурт «Лаки Панч» вашій області! Все починається, столики ламаються і місця нема. Лампи ледве блимають, дівчата хліпають, хлопці їх пощипують і просять вина. Пафосні напудрені, чуть-чуть обкурені, скучно роздивляються на світлі бокал. Дами з депутатами, майже екстатами, плавно направляються у хіповський зал. Мур-мур-мур, пелюк-ламур, чекаємо духами і зробимо педикюр. Мур-мур-мур, ми любимо ламур, все не лев сховаємо під майкові кутюр. Блеском і помадами сидять намазані тимчасові подруги серйозних мужчин. Пальці з манікюрами, а дури дурами, їх життя машина під Facebook магазин. А руки з телефонами тонкими новими, скучними розмовами малишка мурмур. Мускули накачені, гроші потрачені, все навколо схвачено. Ми любимо ламур! Мур-мур-мур, ми любимо ламур, нам шикаємо духами і зробимо педикюр.